мене є всі підстави привітати нас всіх з цим святом і сказати, що це свято зобов'язує до великої відповідальності, до щирої душі, до людських вчинків, в любові, в повазі, в здоровому глузді, у власній відповідальності зробимо все, щоб нам жилося комфортно, щоб ми розуміли один одного, щоб ми чули один одного, щоб ми перестали шукати ворогів, щоб ми об'єдналися заради того, щоб на цій землі було сонце, співали пісні, народжувалися діти, тому що ми несемо відповідальність перед тими, хто подарував нам цю можливість, і за тих, хто буде жити в майбутньому. Зі святом!